завжди молода, але у тебе є славетна історія, якою можна пишатися. Ти вже стільки встигла, але головні звершення у тебе попереду. Твій особливий день ми відзначаємо разом. Самого ранку у прямому ефірі. В Харкові зараз поїстині праздничне настроєння. З праздником, Одеса. Як івано-франківці святкують. День народження країни. З народження України! Святковий марафон до Дня Незалежності. Вже в суботу, 7 ранку. Головне на Інтері.